Отже, чудовий, то не знаєш, чекай, Дані, на еліта з другого боку. Не вимахуй ножем. Отже, називається... Дані тішиться, якщо ж має в руках, зараз тим вимахує. Окей, ще ж може із рука сюди, скаже, блисне булава. То в нас називається брисне булава. Скажи, Ігор, не можеш зупинитися на різному. Просто. Та вже різне, різне мелисько. Данило був надзвичайною людиною в різних планах. Він був дуже дружній, його коло друзів в Торонто дуже-дуже широке. Він, очевидно, в Торонто жив довше від мене, знав багато більше людей від мене, бо я приїжджий сюди з Америки. Його зацікавлення включали, ну, скажімо, в першу чергу вино. Вино і музика. Він любився у винах, він дуже-дуже любив Францію, їздив у Францію і, очевидно, треба було випробовувати вина в Франції. Я пригадую, значить, він дуже хвалився, як знайшов, він, очевидно, любитель комп'ютерної техніки був, і знайшов, що випустили CD до комп'ютера, на якому були списані всі вина всього світу. І це був довідник, очевидно. Це був довідник, очевидно, з опініями там видавця про кожне вино. Ну і він дуже любив на своєму комп'ютері запустити це. Значить, я, вернувшися, скажімо, з обіду, ми всі, скажімо, пішли десь на обід, замовили, значить, обід з вином випили. Ну і вертається він в кабінет свій і мусить відразу влучити цей CD і подивитися, це вино якраз, що ми пили. Що про нього скаже якраз цей видавець цього CD. Значить, там було спроможність дописати ще свої коментарі. Він був великий любитель вина. І, значить, він взагалі до харчування підходив з охотою і з любов'ю також. Правда? Францію він дуже любив. Він, очевидно, робота над енциклопедією вимагала до певної міри зв'язок з Сарселем, очевидно, це є осідок україномовної енциклопедії. Він туди їздив, він навіть цілий свій штаб повіз в Сарсель. І працювали вони там певний час. Він їздив щоліта в Францію. Очевидно, це до певної міри обов'язки робочі, значить, робота в архіві в Сарселі. Але не тільки це, дещо можна було, скажімо, зробити би і тут.
Але він дуже любив Францію і хотів що літа туди поїхати, правда. І, значить, до тої міри захопився тим, що і сама оселя Сарсель, тобто цей будинок, правда, взагалі, він зацікавився тим, щоб це зберегти, щоб взагалі оформити, як знаєте, українська, зорганізована українська наука в Європі трошки під загрозою, покоління, яке це підтримувало, зникає, і треба продумати якісь кроки на майбутнє, що можна буде робити інституційно в Європі. Ну, Данило захопився цією думкою, правда, дуже хотів в НТШ і Сарсель якось поставити на ноги, на майбутнє. Данило, про Данило треба сказати, що це була людина, яка жила 110% свого життя. Правда, він був життєрадісний, він до всього підходив з ентузіазмом, до всього підходив з зацікавленням і з енергією. І за що би він не взявся? Треба було кинутися абсолютно в цю ділянку. І в нього поле зацікавлень було дуже широке. Там, подивитися в його хаті, скільки було мистецтва. Правда? Музику, як він любив. Це була людина дуже широких зацікавлень, і до кожного підходив він, значить, і з опінією, очевидно. Данило, треба про нього сказати, що це не була фальшиво скромна людина. Він був переконаний в своїх поглядах, накидав свої погляди всім. Значить, не погоджуватися з ним, це була дуже небезпечна річ. Часом ми собі таке дозволяли, але це не поручалося нікому. Не погоджуватися з Данилом, особливо непродумано не погоджуватися з ним було нерозумно. До всього він підходив з енергією, переконував людей, його погляд на вино, його погляд на музику, його погляд на художній твір треба було висловити, переконувати людей. Робив він з ентузіазмом це. Він любив життя. Але коли йдеться про Данила Струка, цю тривіальну фразу треба поглибити. Життя для нього було святом. Кожен день, кожну мить. Святом поезії, святом радості від спілкування з дорогими йому людьми, святом мистецтва, коли відкривав для себе у його творіннях споріднену собі духовну стихію. Життя було для нього і святом натхненної праці, яка давала не лише гідне існування, але й сенс життю, але й усвідомлення свого достойного місця між людьми. І трагічним було те, що людині з таким раблезіанським життєлюбством, з такою еллінською жагою гармонії, такій людині випало прийти на світ у найчорніші дні свого буття. Уже на другому році Данило Струк втратив батька. Його батька замордували комуністи, НКВДисти, він носився сиротою 14 місяців. А тому, що я якась така віруюча, і я все думала, що той тато над ним мені поможе ту дитину вигодувати. І ми ціле моє життя, дійсно, правду кажу, посвятила, щоб він виріс і відплатився за кривду, яку йому страшно зробили. Була так ситуація. Вибухла війна. Якраз припадково так зложилося, що день совєтської війни, комуністичної війни було припало на наше дворіччя вінчання. І мій чоловік, він чоловік, як працював за совєтів, він працював директором,
і ми були спаковані, ми були готові, він цілий час знав, що нас можуть вивезти. Він знав все, що діється. Ми мали такого приятеля Макарченка, що звідти ти і приходив, і обслуховував все, і все говорив, і казав: «Дар'я Михайлівна до мене». На нього є тільки доносів, що він є націоналіст, що він, що ви, ваше життя є дуже небезпечне. І він нам тут що говорив? Він так той Макарченко нам казав, що буде. І ми були спаковані. Ми не думали, що він нас замордує, але що нас вивезуть. Знаєте, та ціла ситуація, що ми могли бути вивезені. І як вийшло, 22 червня я брала шлюб. Мою ту маю Данило дістав, не знаю, де є та обручка, де його була дала. 22 червня ми брали шлюб у Львові, 39-го року. І 22 червня прийшли москалі до нас, ті комуністи прокляті. І 41-го року, якраз в другу річницю нашого шлюбу, він взяв обручку, бо за москалів він не носив обручки, бо то казали, що панські предрасудки, ото йому стягнули обручку він мав, в хаті я мала. І так само той сказав, медальйоник мені стягнув з шиї, бо казав, то є панські предрасудки, того не повинно носитися. І як в той сам день, ніколи не забуду, він сказав: «Мамо, ми є врятовані, та й дай мені обручку, вони відходять, приходять вже німці, і ми будемо вільні». Вже, значить, і поїхав до інституту, поїхав до роботи, він мав свою машину, його везли, він мав свого шофера і свою машину. Нам за життя за комуністів було прекрасно, бо він працював як директор, ті всі бідолахи були, а в нас довозили кав'яр, вино. Знаєте, то дійсно є чисто соціалістична держава. Там бідують, що хліба нема, а директорша, розумієш, я родила Данила за комуністів, то директорша як родила, то так як королева. Я мала усібну кімнату, всі комуністи приносили презенти, чвіти. Я в усібній кімнаті Данила родила і усібний візочок мала, а людей вивозили, крик був страшний. Знаєте, ми знали, знаєте, той парадокс, але я пережила його, я знаю. І того дня, як він пішов до того, прийшли, вже стріляють, і німці приходять, і в мене є та Дарка його, ще такий дуже важний епізод, що треба записати, що як Струк працював в інституті, і він мав дуже багато приятелів українців, що знали, він знав, що то не є так, як ми думали, що то все є одна московська, що жодної комуни нема, що й одна московська, єдина неділима я сволоч, і тільки підписалася під червоний прапор, бо він про то добре знав. І його брата, того власне Ружі, що є в тій газеті, що пише, його брата Никола рідний, зник. Він був на університеті і зник. І він що думав, що щось стало, де Никола подів. За 3 дні прийшов лист, що він його вислали на якусь спеціальну експедицію на схід. Але він сидів на Лонського відразу. І Остап знав про то, бо він мав між комуністами, тими бідними українцями, вони знали, що є, що які. Так що той не Макарченко, він казав: «Струче, як мене заберуть, ти вдірай, бо ти підеш другий». І фактично, може, на тиждень перед війною Макарченка забрали, відіслали на захід, ми не знали де. І він вже знав, і ми знали, ми були приготовані. І кажемо, що той день, як прийшли німці, наступали, ми віддихнули, він взяв обручку на свою руку. І він сказав, що ми щасливі. І не вертався до хати, тільки той шофер його привіз мені півонії. Це був червний, прекрасний півоній з медінституту з городу. Привіз мені для мене від неї і записку.
мамо, а в мене в хаті є Ружа, своєю дитиною, моя мама і моя сестра. Ми всі мешкаємо на Кульпарківській 71, там то був наш дім, великий дім, я там мала. І мама моя, і Данило маленький, і той, і війна є, все перервали. Нема ні телефонів, ні світла, нічого, все перервано зі стало. І той, той післанич на автом привіз мені рожі, ті півонії, і написав мені, ситуація виглядає так, що я на рожі лишуся в шпиталі. І каже, не журися, я думаю про вас. Знаєте, а ми були запасені добре, бо директор вивозили, я мала консерви на 10 літ там в пивниці. І фактично я була спокійна, ми чекали, бомбують, там йдуть, німці йдуть, ніхто нічого не соє. Я тоді вислала 3 дні, то вже було 2 дні, я вислала на другий день той, що мене пише до нього, його сестринок в мене також жив. Його сестри син Стефан. То я кажу, Стефчу, ти молодий, ти йди пішки, зійди, бо нам треба буде хліба купити, йди подивися, що діється. Бо не їдуть ані автобуси, ані нічого, не їдуть, бо є така сата. А він мав 18 років. І він пішов до інституту і більше не вернув. Ми його на Лонську застали. Але десь так, може на другий день, як Степан прийшов і не вернувся, ми не знали чому. До нас на Кульпарківську приїжджає дві машини повно жовнірів, повно москальських, і все вступили, одні на округи хати, другі до хати, є струк. Є струк. Я кажу, він є на роботі, він є в інституті. То вони шахти повчиняли, на стрих побігли, в пивничу побігли. І якийсь такий совєт, такий файний хлоп, каже, а я Данила тримала. Ой, бідний ребенок, сказав до мене. Це бідний ти ребенок тако. Дивіться, якого я мала брата, Степана, 19 років. Його тако, за що його замордували? За що? Другий брат мамин, прошу, також загинув. І можете собі уявити в родині, то є цвіт моєї родини. Я просто не можу вам передати, моя мама помішала. Дідусь мій осліп з того всього. А ми після того стали враги народу. Ми ж не мали права нічого сказати. Данилко маленький, такий маленький, лишився хлопчик. І сказав, як я виросту, я сяду на коня і всім москалям відрубаю голови. Закажу Данилку за що? За те, що він моєго тата забили. Подивіться, яка маленька дитина вже в серці тоді чула ненависть до тих катів. Є свідчення, що Євстахія Остапа Струка в НКВД замордували за те, що він розпорядився випустити 50 студентів-фізкультурників медінституту, замкнених в інститутському гуртожитку по тодішній вулиці Чернецького, 30. Як привід, він сказав, що приміщення потрібне для поранених червоноармійців. Звичайно, Струк і так був під пильною увагою НКВД, як український патріот, котрий із-за Польщі зазнавав переслідування, зокрема був ув'язнений у березі Картузькій.
Отже, Струк своїм життям поплатився за те, що врятував молодих людей. Щойно недавно його мужній вчинок, завдяки наполегливості його сестринки Ярослави Масної і поета Ігоря Калинця, вшановано пропам'ятною таблицею в ректорському корпусі медичного університету імені короля Данила Галицького. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, істинний Бог, нас молитвами пречистої своїй матері, силою чесного животворящого Христа і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благи, і чоловіко любить. Благословляється і освячується ця меморіальна таблиця укропленням цієї свяченої водиці і шестям Духа Святого в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У пам'ять помічника ректора Львівського медичного інституту Євстахія Струка, замордованого НКВД у червні 1941 року за порятунок 50 студентів-медиків від розправи більшовиків. 1987 рік. Ми збираємо перші такі невеликі пам'ятні віча на могилі Антонича, а потім біля пам'ятника Тудору. Створюється така культурологічна група «Євшан Зілля». І ось виникає думка видавати альманах. Ну, так би мовити, позацензурний, самвидавний. І коли ми готували цей альманах, їх вийшло 6 томів, такі великі томи. І коли ми тільки почали готувати, якийсь добродій, на жаль, я вже забув, хто це є, приніс нам паку таких оголошень про різних людей польською, українською мовами. Це, власне, були ті повідомлення про смерть закатованих людей на Лонського, у тюрмі на Лонського. І серед тих прізвищ був Євстахій Струк. Тоді ми вперше почули таке прізвище. За що він загинув, за що він був закатований, якось навіть не виникло питання, бо ми знали, що там були сотні, тисячі закатованих людей невинних. Зрештою, я то знаю і зі своєї родини, коли моя мама шукала свого брата, студента львівської філології, також замученого там на Лонського. Їй не вдалося знайти, ідентифікувати тіло свого брата. А ось тут були повідомлення, власне, про багатьох закатованих. Ми помістили фотографії з цих повідомлень, жалобних повідомлень. Минуло кілька років, і я опинився в Торонто на міжнародному форумі письменників. І там мене зустрів Данило Струк. Я вже знав, що є такий чоловік, професор Торонського університету, який популяризує мою творчість і інших поетів, дисидентів з України за кордоном, що це літературознавець, історик літератури, і на той час вже редактор багатотомної англомовної енциклопедії України. І при розмові виявилося, що той Євстахій Струк, жалібне повідомлення, яке ми помістили в Євшан Зіллі, його батько. І тоді довідалися, який подвиг чинила ця людина. Мамча моя прийшла до мене, і ми разом емігрували. Я і не забуду такий випадок, як в Мюнхені. Ми надаємо всі речі наші на поїзд і втікаємо далі на захід. Тільки я мала багато валізок, і все, бо ми втікали в 45-му році. І як ті речі ми надали, то моя покійна мама взяла лише відро,
Я кажу, ведро, мамо, на що? Дитино, дитина мала, поставимо два камені і загріємо воду, і зваримо зупу або вмиємо дитину. І валізку, ми то все, що мали ведро, та чалку, яку я досі маю, і в тим ми приїхали. То мама, як вже поїзд рушив, моя мама перехрестилась, обняла мене і каже, дитино, ми врятовані. І Данилко, мов, тоді 2 роки, 3 роки ми разом із мамою. І над ним була цілий час парасоля, дійсно парасоля така, що навіть не можна. Я в таборі дісталася з ним, я пізнала його, мого мужа, приятеля, струко приятеля, гусара Василя, дентист він був. Ми поженилися тільки тому, що він як прийшов з УПИ, то правда, він як прийшов з УПИ і був в Мітенвальді, я тоді жила в таборі в Мітенвальді з мамою, він прийшов. Він був дентист дуже добрий, і я мала такий зуб, який мені ріс неправильно. І всі казали, що приїхав у піс дентист, який є дуже-дуже добрий. А я була вже на стоматології з тим зубом, такий третій зуб мені вирісав напереді. То я пішла до нього до канцелярії і кажу, я собі так подумала, що хотіла його пізнати, і каже, доктор, я маю такий зуб, але я знаю, що ви його не витягнете, бо я вже була на стоматології, мені казали, треба операцію робити, але я так хотіла вас пізнати. І він так подивився, казав, замкнути очі, відчинити уста, і так, каже, а я спробую. І дав мені знечулення, і як ви так потиснув, і зуб на руці. І я з радості тоді почувала його. Перший раз я була, я кажу, доктор, ви є знаменитий. То я кажу, то може ви зайдете до нас на вечерю? Я мала тоді 27 років, а я жила з мамою і з Данилком в таборі в Мітенвальді. Тоді, як він прийшов до нас на ту вечерю, а Данило, мов, 10 років, і всі знали, що у пісти прийшли, то я Даню сказала, до нас прийде упіст, такий правдивий, що був ще, прийшов з рейду, був ще проти москалів і проти німців. І він, то він як, то є така замаркована момент. І він тоді як прийшов, взяв ту дитину на руки, небіжчик Василь Гусар, і він його, а Данило так, правдивий, і він має правдивий пістолет. І каже, так, правдивий пістолет він мав. І він його взяв на коліна і так притиснув, і так сказав, таких сиріт, дитино, я тільки ще лишила на Україні, як ти. Ну, річ ясна, він взяв моє серце тоді страшне, моя мама. І ми тоді відпроваджували його. І я йому тоді сказала, я то не соромлюся, я сказала йому тоді, слухай, може ти би хотів бути татом для нього? Я буду тобі вірна дружина, щоб ти мені поміг його виховати. Тут напроти вас на стіні Данило сфотографований маленьким і сфотографований ваш батько, його відчим. Ваш батько сфотографований скрипкою, він грав на скрипці, так? А нижче є фотографія Данила маленького, який теж тримає в руках скрипку. То він і вчився музики? Так. Ну, перш я скажу вам про ту знимку, що з тата. Мій тато грав на скрипці, але тільки так, щоб ніхто не чув, так тільки все на стриху в нашій хаті. І це одинока, абсолютно одинока знімка, що існує, де Данило раз підкрався, як тато грав на скрипці, і взяв цю знімку. І тато дуже не хотів, щоб з ним, коли була якась знімка, він не хоче бути записаний, як він тільки грав так для себе. Ну і Данило цю знімку викликав сам, бо він тоді також займався фотографією. Це було це, як він був на Гарварді, його власний фільм, і вона так блідне вже. А це дуже дорога знімка його роботи. Ну, а ця знімка, де Данило Мітенвальді грає на скрипці, то також та знімка таки має іронічний
сентимент. Тому що Данило, я ніколи не знала, що Данило грав на скрипці, тільки з оповідання. Він в таборі, в DP-таборі, мама йому купила скрипку і послала його на лекції скрипки. І він дуже не хотів грати на скрипці. І все казав, що він ту скрипку знищить, що він ту скрипку викине, що він її зломить, що він її не хоче. Ти мусиш грати, інакше ти на манючі підеш. В кожному разі, ціла історія є, що сталося, що раз не хотячи по лекції скрипки, він йшов з колегою, зашпортався, впав. Та скрипка зламалася на маленькі кусочки. І він прийшов до хати з тою поломаною скрипкою, і за то він був страшно битий, що він тут дійсно ту скрипку знищив. Він казав, що він ту скрипку знищив, а тепер остаточно він так і зробив. І він ціле життя казав, що він не хотів, що він дійсно був неправильно битий. По його смерті я тут повісила ту знімку. Бо то все мені нагадує, як часами, чи лежить я, ти щось кажеш, аж по смерті тобі повірять, що дійсно він говорив правду цілий час. Я кажу, я маю проблематичну дитину, я з ним не можу. В католицькій школі його руйнували, поближче нічого не вчав, і він має дуже багато потенціалу. Мені дуже тяжко, я не знаю, що я маю з ним зробити. Але каже, ти повинна його дати до приватної школи. То є приватна школа в Нью-Брансвік, але вона є дуже дорога. Але там є дійсно, ти ще поди. А я кажу, де є та школа? А вона мені сказала, ту зараз вийдеш на дві вулиці до гори, коло на Джерсі Евеню. І там є той будинок такий в парку, там є та школа. На бльончик, вона мені то сказала, мене так якби щось штуртнуло. Я пішла до свого формана і кажу, слухай, я до в роботі мала щастя і далі маю. Я все одно кажу, слухай, я вийду на годину, може я спізнюю ще на льонч, я хочу піти в справі дитини до школи, подивитися. І я побігла до своєї школи, то був Радкес Преп Скул, приватна школа. То я тоді прийшла до тої школи, до того директора, доктор Хайнлайн назвався. І я йому сказала так просто, так щиро просто, я говорю то зараз, що я є новий іммігрант, що я приїхала, тому що нас москалі переслідують, що комуністи замордували мого чоловіка, я маю сироту дитину від нього, і я вийшла замуж за його товариша, але він є, той син є дуже здібний, той мій, і я ціле життя пощачу для нього, я дуже хочу, щоб він пішов до доброї школи. А він каже, так, але та школа коштує $500, чи ви зможете платити, і все. Бо публічно задумно, а то всі книжки, папери, олівці, все коштує. І всі мусять бути відповідно вбрані, не можуть йти так, як до публічної школи, бо то є selected, так звана selected school. А я кажу, як він здасть іспит, і ви його і буде прийняти, то ви не журіться. Я можу дістати роботу. А я би не могла працювати в ту школі, я би мила підлоги, я би чистила класи. I'm young woman, я ще розплакала тоді. Я кажу, I'm still young woman, I still can work. І той доктор Гайна, так як нині його бачу, він взяв мене так дві руки докупи і каже, Mrs. Hoosier, don't worry, don't cry. First we wait till he makes the test. Give you application. I give you application, let him fill it up. Ну і ви знаєте, є літо, моя мама вже приїде. Маму і зараз провадила з Канади, мама в мене на городі, і ми ще сидимо на городі, не забуду той прекрасний день, десь так то було липень. Мама каже, Дарусю, там до тебе телефон є, якийсь англієць. Я прилетіла до телефону. Hello? Доктор Хайнлайн, і каже, о, what happened? Congratulations.
your son is accepted, plus you don't need to come wash our floor. The two teachers give up the payment. You only pay how much you can. I mean, at least $100. Я думаю, що я вмру зараз. Професори зріклися, два професори зріклися, Жданко зробив знаменитий тест. Два професори, професор, забула секунду, як він називає, дуже його добрий приятель був, і Гаджіні, і професор Думарий. Два професори, які зріклися менше платні своєї, щоб прийняти ту дитину. І Данило, як війшов в ту школу, то він доперва почав бути людиною. У 1962 році Данило Гусар-Струк блискуче закінчує Гарвардський університет. Перед ним розкриваються неозорі можливості успішної кар'єри в армії, дослужитись до генерала, в економіці добратись до управління якоїсь потужної фірми, в науці стати професором знаменитого університету. І Данило обирає науку, а в ній найменш престижну тоді, в часі холодної війни, славістику, а вуще ще менш престижну – україністику. Вирішальним став тоді вплив його відчима Василя Гусара, колишнього воїна УПА, який прагнув навернути пасенка на службу Україні. Ще вирішальнішою стала думка про трагічне скривавлене дитинство. Попіл класа стукав до серця Данила Струка. Привид замученого батька волав про помсту. Тож не випадково перший вірш своєї єдиної поетичної книжки він присвячує матері. Тоді, коли від удару мерзотних душ стряслася вся земля, а Боже сонце кров'ю залялось. Тоді, коли сміявся Бог над своїми людьми і з насолодою дивився на їхнє людожерство. Тоді, коли західний косар на Україні жито жав, а мачуха із півночі морила покинутих сиріт. Тоді, коли від удару мерзотних душ стряслася вся земля, а кров з неба падала, смертю заливаючи весь світ, усе, що добре, людське і живе, тоді закатували і його. За ідеали розрубали голову, а за любов пошматкували біле тіло, кати прокляті. «Не воскресити мені мужа», – сказала Дарія. Єдина поетична збірка Данила Струка «Гамма-Сігма» видана в 1963 року. Вона не стала в діаспорі подією, вона здавалася надто тихою і далекою від життя. Тих віршів не можна було декламувати на вічах і друкувати на перших шпальтах газет. Але сьогодні, крім усього іншого, вірші молодого Струка свідчать про одну феноменальну річ. Його поетика, асоціативна, глибоко медитативна, чесна і щира, співзвучна музі тодішньої молодої української поезії, так званих семидесятників, що якраз виходили на шлях. Музі Ігоря Калинця, Григорія Чубая, Василя Голобородька, Миколи Воробйова. Але співзвучність та не була перекликом, а була інтуїтивною, паралельною. Данило Струк, коли писав у Гарварді свої вірші, ще й не чув про тих поетів, тим більше не міг їх читати. Ось що феноменально. І коли йому до рук потрапили поезії Ігоря Калинця, Струк перестав писати. Він підкорився законові, за яким прекрасне суперник красивого. З поета він став палким речником своїх поетичних ровесників з України і матиме згодом щастя в Торонто гостити самого Калинця і писати передмови до його книг. Коли я читаю матеріали про нараду молодих письменників, де жоден не спромігся запротестувати проти виключення Дзюби зі спілки, не кажучи вже проти арештів, мені соромно за моє покоління. Коли я пригадую Василя Стуса, поета і вченого, який щойно переклав для нації дуйнецькі елегії Рільки, а нація з вдячності послала його за грати дошліфовувати переклади,
Я гордий за своє покоління, бо Христові сліди я бачу і в рідній пилюці. Не ставши поетом у літературі, він був ним у всьому іншому, і в повсякденному житті, і в науці, і в педагогічній діяльності, і в писанні писанок, і в збиранні творів мистецтва, і в вишуканім виборі вина, і в любові до природи. І є щось знаменне в тому, що якраз такий глибокий, такий всесторонній, мудрій людині судилось довершити справу видання енциклопедії, де через англійську мову світ міг би довідатись правду про Україну, батьківщину його роду, роду Струтів. Я думаю, що українська громада довершила надзвичайно великий подвиг, створивши англомовну енциклопедію. Треба пам'ятати, що не було України, як ми це починали. Україна про себе не могла говорити в світі. Світ тепер користується повністю в науковому світі англійською мовою, і ми зробили доступне джерело про Україну. Тепер, як Україна стала незалежною, тим більше це є важливе, бо кожен хоче знати, що це є за країна, звідки вона взялася. Інформація, які дуже часто є, є ті, які були спрефоровані Союзом, які були спрефоровані з російської перспективи. Отже, наша книжка є, буде, наша енциклопедія буде одним з головних джерел, до яких кожен може взяти і подивитися, чи про людину, чи про дані факти в Україні. Це дуже важливо. Були колосальні проєкти, мали дуже багато часу, і то, власне, що я навчилася як редактори, то можна все, все, ніколи не можна скінчити ту велику працю, щоб все перфектно було. Я навчилася, власне, від тата, що не можна направити, що поправити ті всі поправки, і щоб воно було перфектно все написане, бо все міняється. І тата засада, власне, була, щоб зробити дуже добру роботу. І він, власне, вмів втім сказати вже кінець. І так що в той час, як було стільки багато того всього, зробити, власне, виконати, то я просто перестала то читати, щоб зрозуміти, але лише читала, щоб ту працю докінчити. Але то все, що я тоді навчилася, то я тепер і ще сьогодні вживаю. Цей перстень має дуже велике значення мені, що тато мені лишив завіщення, записав. Бо, власне, то його батько Гусар, мій дідо Гусар, йому був це зробив, як тато закінчив гарвард, і я просила, щоб він мені це лишив. Не знаю, чи що буде аж так скоро, але знаю, що мені все нагадує, так як тато є і в моїй крові, і в душі, і в серці, і маю його тут. Я його перший раз побачила у 93-му році, коли він приїхав поцілувати батьківські порі і батьківські одвірки. Втинулися ми дуже так, при таких обставинах, навіть плакали обидвоє, але в нас різні долі. Він казав, що я щасливий, бо мене мама забрала, а ти жила в такій обстановці. Мою маму арештували були, мама відсиділа 6 років в тюрмі. А от ви кажете, ви кажете, що він приїжджав сюди поцілувати батьківський поріг, батьківську двірку, так, оцієї хати, так? Отої хати, бо тут ще родив його батько Остап. Мама розказувала, покійна моя матуся розказувала, що батько його був дуже красивий, високий, чорнявий, мав пасмо сивого волосся на голові родовите. І все приходив до моєї мами, все казав, гордо Струганечко, що ти варила сьогодні? Відкривав на Крівківці і дивився, бо ми трохи бідніше жили. Від стрійка. І що, це було так буквально, що він цілував поріг? Так, було, так було. Він Данило. Цілував поріг оцей. Отей поріг і оті одвірки. Є в Торонто університет, збудований в романтичному, романсько-готичному стилі. І є в тому університеті вежа, вежа солдатів, тих викладачів і студентів, які полягли на полях битв у Другій світовій війні. Їхні імена виписані вишукано,
як у старих манускриптах на стінах вежі. І перечитуючи їх, раптом машинально ловиш себе на думці, що шукаєш серед них таке знайоме для себе. Данило Струк, Євстахій Струк.